пары продолжаются, еще две. Право и... И лево. Как будто и не выключал навигатор. Хей, гайз, з вами Коля Бро. І сьогодні тут Суцільний М'ясо, бо я знаходжусь на концерті моїх френдів, гурту... Мам, я сказала, пара здвинулись. Куда сдвинулись? В сторону дискотеки? Да в универе, я не знаю, откуда этот звук. День какого-то факультета. Настенька, интеллигентный человек должен уметь сдерживать свои эмоции. Я сегодня тут Суцільним М'ясо. Дубина! Бестолочь! Это я не тебе. У тебя одна нога лишняя. Или жизнь. Короче, музло валить так, что тупо жара. А что ты там у тебя? Расписание занятий? А, да, дополнительных. Может, хватит уже пилить? Если я пилить перестану, кто платит тебе учебу? Без обид. Выйди на связь. Мам, у меня параллельный звонок. На пару. Давай, пока. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ти зі мною, бро. Став лайки, пиши коменти і чуш сам такі. З вами Коля, бро, і це найпрекрасніший вечір в моєму житті. Дякую всім вам. Ну, а на десерт, сладкі мої, ізгнання лоха із раю. Чуш, здорові! Телефон поверни! Во ім'я підписок, коментів і святих лайків репост. Тому що репости, мої пупсики, улучшають вашу карму. Цяу-цяу. Ти? Мені мою мобілу прямо зараз. Огонь, бро. Це ж Кейт. Огонь! Чувак, питання ж дяти зберіть. Дай мені мою мобілу, чувак. Привіт, бро. Ну, скоріше, сістер. Сорян, сістер, бро. Ти хто? Я Коля Бро. Ти сюди, що з тобою не так? Коля Бро, я влогер. А, вот что с тобой не так. А подписчиков сколько? Ну, я тільки починаю, тому 4. Ну, точніше, вже знутри. Але я... то не факт. Ну, родительська солідарність – это святое. Good luck. Кейт, зачекай. Привет, Настя. Привет. Може, разом щось за відосом? Круте щось. Тільки чим... Мала, можеш позичити свій мобільник? Будь ласка. Я уже. Смотри, скільки коментів. От бачиш, я в бренді. В тренді. В тренді. І знаєш, що зараз people have a цей... Як його? Вейп. Хайп. Хайп. Може, ну, проведи хоча б в клуб. Мені мобільник треба знайти. Слушай, ти достав. Як спам-таксі. А, Наська, у нас ще є флера в ночник? Да полно. А вот этому ни в коем случае. Мобілу мою поверни! Стероїд! Прошу вас. Прошу вас. Прошу вас. Прошу. У меня эта дурацкая улыбка, она... Она мне скоро сниться будет. Не кисни. Еще 4 года выучиться на юриста и все. Ни твоей дурацкой баранки, ни моих дурацких ногтей. Без обид. А. Прошу вас. Извините, но с пиццей в машину нельзя. Че? Приятного говорю. Скорее бы уже. Может, как-то подработать. Пиццу поразвозить. Да ты у меня просто акула бизнеса. Ладно, не опаздывай на ужин. Пока. Целую. Тримай. Та дякую, вже не треба. Це твій, я охорону забрала. А, кул, дякую. Я Настя, працюю тут. Так що, що може... А Кейт, не знаєш, коли вийти? Ну, не знаю, але зараз іде концерт, а потім в автопаті. А, ну ок. See you. See you. У вікнах будинків ховаються долі. Я їх роздивляюсь, не можу заснути. Історія нова та знайома. Це не відео зависло. Це ми в шоці. Нарвались на тебе в інтернеті.
Ти чого пнувся до клубу? Та я стрім хотів зробити. Слухай, я думав, що він цим припинив займатися у 14. Мужик має працювати на землі, і щоб трудові мозолі! Не тикай, інтернет зітріш, уб'ю. Робота буває не тільки на землі. Наприклад, я влогер. Надіюсь, це не ті, що лякають городських своїми парадами. Ой, повірте, влогер – це дуже крута штука. Гроші, успіх, слава. Влогери на лімузинах їздять. Кожен другий лімузин. Влогер. Вони щодня їдять в ресторанах. О. Але інколи так хочеться твоїх котлеток, мамонь. Піду посмажу котлеток для синочки. Завтра маршрутку і передамо. Займись чимось путнім. Справжній чоловік повинен добувати їжу для своєї родини. Де тут у нас рибацьке знаряддя? Що це таке? Це що таке? А то... То я... на Ютубі натрапив на рибалку жіночу. А що? Я люблю русалку, рибалку. Петя, я ще раз побачив ту твою рибалку, відріжу інтернет, бо дивись... Ні! Кузя кодуху не повернув, ну, я до нього. Ну, не влогер. Рибалка, кажеш, жіноча. Угу. Продажа. Де, порибалі, поки є чим. Що у нас є? Спінінг. What the fuck вечір. У блогер. Убей себя об стену, у блоги ще. Так, куди я пнувся? Знаешь, я за такий позор. Никит, така красива. Сучка. Ну нічого, не боги в блогах отжигають. Я ще стану зіркою. На весь Київ. Привіт, це Настя. Післязавтра в клуб буде виступ гурту. Ніфіга собі. Приходь, я тебе заведу. Заведи мене, Настя. Заведи. Я буду вдячний.